Герої не вмирають. У Новомосковську в останню путь провели молодшого сержанта, командира відділення штурмового підрозділу Нацгвардії Олександра Богомаза. Його назавжди залишилось 49. Чоловік майже все життя працював водієм трамвая. Родичі кажуть, до колег і пасажирів ставився з розумінням і повагою. З перших днів Великої війни вирішив йти на фронт. Але через стан здоров'я його не брали. Та він все ж досяг бажаного. Воював на Запорізькому напрямку. Загинув 24 жовтня у боях біля села Вербове. У воїна залишились мати, сестра та тітка. Саша був чесний, справедливий. Ми його всі любили. З дитинства був дуже порядочний і дуже така дитина відзивчива. І завжди любив і друзів, і всіх людей він любив. На церемонії були присутні не тільки родичі та бойові товариші Олександра, а й жителі Новомосковська, які прийшли віддати шану військовому. Ми завжди приходимо прощатися з нашими героями, тому що це дуже тяжко, коли помирає людина. Знаємо, не знаємо, але він герой. І не тільки для нас, він для всього нашого народу. Дуже тяжко спостерігати за рідними, хочеться їм якось співчувати, але ти нічим не можеш замінити цю втрату.